У нас вечірня прогулянка з персиком на балконі. Дощик починається. Виніс його, щоб повітрям подихав. Взагалі виносимо, ну, коли є можливість, завжди вранці. Проситься, прям стоїть під балконом. І на ніч обов'язково, щоб подихав повітрям перед тим, як спати. Ну, правда, ми йдемо потім спати, а в нього починається нічний тик-дик. Капля капнула, да, персик? Залетіла капелька на тебе. То капітошка був. Привітався з тобою. Чуєш? От вредний. От бачить камеру і відвертається. Так, на балконі не битися. Бачила, який вредний. Все. Так, говори персик, всім пока. Його тримаю. Бо ми на балконі.